На часі «Подільська панорама». У студії Олена Каміняш і Ольга Рибак. Підсумуємо події середи, а призупинимось на таких. Не позичений, а власний. Реанімобілю подарунок від норвезьких благодійників отримала Хмельницька міська дитяча лікарня. Надія на порятунок. Батьки трирічної Аміни з Хмельницького благають небайдужих про допомогу. У дитини пухлина в головному мозку. Вдруге на міжнародній арені дві регбійні команди Хмельницького «Буревісника» готуються до ігор у Франції. Олександр Корнійчук не може бути свідком у справі за обвинуваченням Віктора Бурлика у хуліганстві. Так вважає представниця облдержадміністрації Валентина Людвіг. Вона ж заявила і клопотання про відвід судді Олександра Трембача, аргументуючи, вважає його упередженим. Водночас захисник депутата обласної ради Віктора Бурлика заперечив це клопотання і пояснив, що відвід судді затягне розгляд справи. Деталі у сюжеті Світлани Русіної. На сьогоднішньому судовому засіданні за звинуваченням депутата обласної ради Віктора Бурлика у хуліганстві мали заслухати покази свідків. З-поміж інших і голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука. Саме на цьому наполягали обвинувачений та його захисник Роман Гавриленко. Представниця потерпілої сторони Валентина Людвіг вважає, Олександр Корнійчук свідчити не може. Клопотання сторони захисту щодо допиту як свідка голови Хмельницької ОДА Корнійчука не обґрунтовується на законі, не має на меті доказання обставин події, а переслідує певні політичні амбіції з примусу особи давати покази, які не мають відношення до предмету доказування, що є порушенням вимог статті 63 Конституції України. Суддя Олександр Трембач пояснює, потерпіла сторона, а це облдержадміністрація, ухвалу суду про виклик Олександра Корнійчука у якості свідка не оскаржувала, тому заперечення у вигляді клопотання нині прийняти не може. Наше заперечення получається до матеріалу провадження, залишається без задоволення. Представниця облдержадміністрації заявляє клопотання про відвід судді Олександра Трембача, оскільки вважає його упередженим. Згідно статті 75 Кримінального процесуального кодексу України, суддя не має права брати участь в кримінальному провадженні за наявності обставин, які викликали сумнів у його неупередженості. Захисник Віктора Бурлика розцінює клопотання про відвід судді як метод затягування розгляду справи. У свою чергу заявляє про доцільність відводу представниці облдержадміністрації від участі у процесі та стягнення з неї штрафу. На представника Хмельницької облдержадміністрації грошового стягнення у розмірі 1000 гривень за зловживання своїми процесуальними правами та її відвід від подальшої участі в процесі. Клопотання про відвід судді Олександра Трембача розгляне інший суддя. Після прийняття рішення у Хмельницькому міськрайонному суді визначиться із датою наступного засідання. Депутати обласної ради Віктору Бурлику інкримінують хуліганство. Саме так сторона обвинувачення трактує його дії 15 березня 2017 року, коли обранець розтрощив кувалдою пропускний пункт у будинку рад. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Наркопритон викрили поліцейські в одному із сіл Теофіпольського району. Група осіб, серед яких четверо неповнолітніх, збиралися у приватному помешканні і вживали канабіс. Під час обшуку правоохоронці знайшли та вилучили і наркотичну речовину, і засіб для її споживання. Зараз за фактом організації та утримання наркопритону проводиться досудове розслідування. Винних можуть притягнути до кримінальної відповідальності за кількома статтями. Це незаконне зберігання наркотичних засобів, схиляння неповнолітніх до вживання наркотиків та організацію наркопритону. Реанімобіль передали Хмельницькій міській дитячій лікарні. Це благодійна допомога від християнської організації з Норвегії. Автомобіль купили за кошти тамтешніх парафіян. Наразі реанімобіль розмитнюють, потім він слугуватиме для потреб міської дитячої лікарні. Тетяна Пресикар, далі докладніше. Хоч не новий, але зі спеціальною апаратурою, що надаватиме медичну допомогу одразу при транспортуванні. Цей реанімобіль нині передають до Хмельницької міської дитячої лікарні. До сьогодні у медичному закладі ніколи не було власної санітарної машини. А для екстрених випадків доводилося його позичати, розповідає головний лікар міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. Це автомобіль, який від початку планувався, будувався як реанімобіль. У ньому передбачено багато місця і спеціальних функції для надання допомоги у процесі транспортування. Деякі частини є, деякі ми плануємо в подальшому дообладнати, і я вважаю, що це буде класний, ідеальний реанімобіль.
Реанімобіль – це подарунок від християнської організації з Норвегії. Його придбали за кошти тамтешніх парафіян. Голова християнської місії Ян Туре розповідає, це друга спецмашина для подільських медиків. Ми відвідували лікарню в Дунаєцях півтори роки тому і побачили, що в цьому дійсно є потреба. Рік тому ми привезли в Дунаєці автомобіль, і я розумію, що люди в Хмельницькому теж потребують нашої допомоги. Волонтер Осборн Еріксон додає, допомагатимуть лікарням Хмельниччини і надалі. У планах придбання реанімобіля для лікарень у Смотричі Дунаєвецького району. В майбутньому, я сподіваюся, ми будемо допомагати і надалі. Можливо, одяг, можливо, якісь ліжка або інше обладнання. Наразі автомобіль-подарунок відправили на розмитнення. Потім він перебуватиме у Хмельницькій міській дитячій лікарні. За потреби допомагатиме й іншим медичним закладам області. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Дифузна гліома стовбура головного мозку. Такий діагноз трирічній Аміні з Хмельницького встановили лікарі. Вітчизняна медицина зарадити хворобі не може. Натомість закордонні медики обіцяють одужання. Батьки розіслали документи до трьох іноземних клінік – в Італію, Туреччину та Ізраїль. Але лікування потребує коштів, яких у сім'ї немає. Тож рідні дівчинки сподіваються на допомогу крадян. Детальніше у сюжеті Ольги Нісміянової. Маленьку Аміну добре знають у нас на телерадіокомпанії. Дівчинка неодноразово приходила сюди в гості до своєї бабусі. Не раз брала участь у записі передач. Неладне батьки запідозрили рік тому, розповідає тато дівчинки Олександр, коли Аміна втратила свідомість. Нам ставили токсикацію організму, але ми настояли на тому, що МРТ треба зробити. При МРТ ми обнаружили опухоль у неї в головці, небольшу. Ми одразу поїхали в Київ, обратилися в інститут нейрохірургії. А вже звідти лікарі направили родину у Національний інститут раку. Пухлина знаходиться у стовбурі головного мозку. І це перешкоджає зробити біопсію, тож медики порадили спостерігати. Упродовж року, каже батько, все було нормально. До останнього МРТ. У нього опухоль увеличилась в півтора рази, зараз вона 5 сантиметрів, вона майже як спичечний коробок. Воно в такому місці, що воно не оперується у нас. В Європі це лечиться, такі болезні медикаментозні, хірургія там зовсім інша. Інша й вартість лікування, яка вимірюється десятками тисяч доларів, каже Олександр. А в родини таких грошей немає. Допомагає збирати кошти благодійна організація «Подих надії». Її керівниця Тетяна Юзепчук зазначає, Олександр тривалий час співпрацює з ними, сприяючи армійцям. Зараз допомога знадобилася його родині. Зараз в кілька клінік за кордоном подані документи, тому поки що ми чекаємо, яка саме клініка візьметься за Аміну. Але кошти вже починаємо збирати, адже, звичайно, розуміємо, що лікування за кордоном коштує тисяч доларів. Прошу допомоги усім. Усім, хто може допомогти, хто не знає, хто... Хто пережив, можливо, таке, тому що це дуже важко. У нас ніхто не може допомогти. Нам кажуть, є лічення, але це лічення 50 на 50. Нам сказали, або ж вона тільки замедлить рост, але і продлить життя дитини на пару років, або ж дасть толчок для того, щоб цей рак розвивався ще швидше. Ми хочемо їхати за границю і ми хочемо лічитися там. Кошти на лікування маленької Аміни можна переказати на картки Приватбанку за реквізитами, які ви бачите на екрані. Продовжуємо подільську панораму і такі теми ще попереду. Гра заради навчання. Освітній експеримент випробують у 4 школах області. Замість паперового – цифровий. Переваги електронного журналу оцінили у хмельницьких школах. Вдруге на міжнародній арені дві регбійні команди хмельницького «Буревісника» готуються до ігор у Франції. Оцінки, пропуски та зауваження. В електронному шкільному журналі зазначається все. Пілотний проєкт освітян Хмельницького менше ніж за рік завоював прихильність вчителів і батьків. Чому? Дізнавалась моя колега Тетяна Ворожцова. У Тетяни Самсонюк дві дівчинки – молодша у 2 класі, старша у 8. За допомогою електронного журналу мама дізнається про навчання старшої доньки, так як у молодших класах оцінки з'являються тільки з 3 класу.
Це в першу чергу йде як лишній раз спосіб переконатися в тому, що дитина не обманює, хоча в плані оцінок. Тому що в нас дитина навчена вже з порогу приходить, якщо є погана оцінка, вона одразу говорить, та мама сьогодні так і так низький бал був. Щоб коли мама з татом ввечері відкривають електронний щоденник, щоб у них не було неприємних сюрпризів. Електронний журнал – це пілотний проект. У Хмельницькому його впровадили з вересня минулого року. Спочатку долучилися 5 шкіл обласного центру. Всі решта приєднуються за графіком. Поки не всі заклади підключені. Наразі в нас в електронному журналі 22 тисячі дітей зареєстровані, хоча учнів в нас на 10 тисяч більше. Позитивним є те, що цей електронний журнал, його можна заповнювати на будь-яких гаджетах. Доступ до електронного журналу мають вчителі-предметники, класний керівник, директор і батьки. У ньому зафіксовано все – оцінки поточні і за чверть, кількість пропусків. Вчителька початкових класів Марія Денисюк запевняє, з нововведенням працювати комфортно. Дуже зручно працювати, тому що я виставляю зразу оцінки в електронний журнал. Щоденник я не можу зразу виставити. Батьки тут же, навіть на роботі, можуть дізнатися про оцінку своєї дитини. Вони сидять ще на уроках, а мама вже знає оцінку своєї дитини. Вчителька географії Людмила Худецька зі своєю колегою погоджується. Каже, електронний журнал покращує взаємозв'язок вчителів із батьками, хоч і додає роботи. Батьки відразу в курсі справ, вони відразу бачать всі оцінки. А для мене, як для вчителя, електронний журнал трішки додає більше роботи, тому що мені потрібно заповнювати і паперовий журнал, і електронний журнал – це додатковий час. Іноді приходиться навіть додатково і вдома посидіти над цим журналом. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Сьогодні вчителі початкових класів 4 шкіл області складали конструктор «Лего» і грали в рухливі ігри. Так педагоги вчилися, як проводити нові для України уроки «Я досліджую світ». Гра по-новому, навчання по-іншому. Вчителі вчаться складати конструктор «Лего». Я в захваті, наскільки все те, що я думала складне, наскільки воно просто, цікаво, завзято. Далі вчителі формують коло, щоб пограти в ігри з простими правилами. Координатор тренінгу демонструє, наскільки весело можна проводити інтегрований урок з конструктором «Лего». Знання вони не є головними. Головне є вміння, головне те, як ти можеш знайти ці знання, як ти можеш використати ці знання і бути успішним в майбутньому. І учителям ці знання і навики потрібні, бо раніше педагоги таких уроків не проводили, каже вчителька зі Старокостянтинова Тамара Калібабчук. Коли ми приїхали, ми теж не розуміли, чим ми маємо займатися. Та за кілька годин педагоги-психологи зрозуміли, якими мають бути майбутні інтегровані уроки. Це не просто гра. Гра заради навчання – це та гра, яка зараз їм потрібна. І якраз ця гра може зацікавити дитину для того, щоб вона хотіла вчитися. Це перший Д-клас Хмельницької спеціалізованої школи першого ступеню номер 30. Із 1 вересня кожен перший із 4 чи 5 уроків у першачків інтегрований. Сьогодні вихователька Катерина Андріїна разом з учителькою Іриною Леонідівною вчать дітей досліджувати світ. Першокласнику Владу подобаються всі уроки та є в хлопця і улюблені. Математика. Учителі-першокласники працюють за новими експериментальними державними освітніми стандартами, одними з перших в Україні і в області. І запевняють, діти відвідують школу з задоволенням. Щодня батьки говорять, що дуже важко забрати дитину додому зі школи. А це ще один перший клас цієї школи, де інтегровані уроки – не сидіння за партою, а рухливі ігри, креативні рішення, подачі матеріалу та обов'язкова соціальна складова, каже Антоніна Гала, завідувач Науково-методичного центру обласного інституту післядипломної освіти. Це вчить дітей взаємодіяти, домовлятися, фантазувати, щось творити по-новому. Учителька зі Славути Наталія Соколова каже, не шкодує, що першою долучилася до всеукраїнського експерименту. Нехай ми будемо першими, але ми будемо намагатися створити цей процес для дітей комфортний, якісний. Ми віримо в успіх. У поточному році всі освітяни України приєднаються до нововведень. І перший досвід безцінний, говорить тренер проєкту «Сприяння освіті» The Lego Foundation Галина Малевич. А фундація «Лего» безкоштовно надає всім дітям перших класів набори свого конструктора 6 цеглинок та проводить тренінги. Наступний відбудеться з 12 до 16 лютого. На нього запрошують вчителів, які з 1 вересня набиратимуть перші класи. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.
12 хмельничан стали учасниками Вікі-марафону 2018. Статті для вільної енциклопедії створювали в обласній науковій бібліотеці впродовж 4 годин. Писали хмельничани про видатних особистостей вихідців з нашої області, зокрема про краєзнавців та істориків. Вікі-марафон – це акція, яку в обласному центрі влаштовують другий рік поспіль на честь появи першої української статті у Вікіпедії. Rock and Book почав приймати заявки від гуртів, які хочуть стати учасниками цьогорічного фестивалю. Подати їх можна до 25 квітня. Серед охочих оргкомітет обере 5 найкращих гуртів, і саме вони відкриють рок-літо 2018. В цьому році проведення фестивалю Rock and Book у Хмельницькому запланували на 25-27 травня. До ігор у Франції готуються дві регбійні команди Хмельницького буревісника. У лютому на них чекають матчі-спаринги з тамтешніми клубами «Академія», «Бержерак» і «Ажен». Це буде другий міжнародний старт для хмельницьких регбістів у цьому році. Перший, нагадаю, відбувся в Ужгороді. Звідти наші команди повернулися з 3 перемогами. Як хмельничани готуються до змагань у Франції, бачила наша знімальна група. Гравці Хмельницького буревісника відпрацьовують захвати зі спеціальним щитом. Така методика, за словами тренера гравців Олександра Мігунова, дозволяє уникнути травму під час тренувань у спортивній залі. Ми, коли працюємо на дерев'яній підлозі, тут досить травматично робити захвати, тому вправи з паларонними щитами, вони дають змогу відчути хлопцям контакт, що їх можуть захватити і в той же час не травмуватись. Тренування в залі і на вулиці, легка атлетика та опановування борцівської техніки. Так хмельницькі регбісти готуються до спарингів у Франції. Туди вони поїдуть вперше. Відвідати тамтешній фестиваль регбі в клубі вирішили торік під час міжнародних змагань в Австрії, розповів Олександр Мігунов. Безпосередньо в Австрії вирішили, що потрібно трошки змінити акцент, поїхати повчитись у досить потужної команди з французької академії, щоб набратися певного міжнародного такого досвіду, не тільки ігрового, а, скажімо, тренувального. Це така європейська, одна із самих потужних європейських команд, і там найбільш сильно розвинуті дитячі регбі. На регбійний фестиваль до Франції поїдуть 12-річні і 14-річні гравці буревісника. Команду молодших очолює Сергій Приян. Каже, спортсмени готові поборотися за медалі. Ми перший раз туди їдемо, ми були в Австрії, ми теж не знали, чого очікувати. Ми дуже серйозно тренувались, але зараз ми теж дуже серйозно тренуємось. І ми, неважно, які там будуть суперники, ми готові як морально, так і фізично, щоб їх подолати. Систематичні тренування і командна єдність, за словами гравця-буревісника Андрія Драбчука, знадобляться під час ігор у Франції. За таких умов, каже, можна розраховувати на перемогу. Щоб вигравати, ми маємо бути як команда, як справжня команда. В нас в команді конфліктів майже нема. І ми завжди дружні і завжди підтримуємо. Якщо щось не так робиш, то підказуємо. До Франції хмельницькі регбісти планують виїхати 21 лютого. Там вони змагатимуться 2 тижні. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Таким ми побачили вівторок. Дякую, що залишаєтесь на Поділля Центр. Усім приємного вечора. Побачимося середу.